складає сьогодні компанію дипломат та ведучий Дмитро Чекалкін. Пане Дмитре, вчора відбулася майже нетривіальна подія. Вийшов такий собі рейтинг топ-100 найвпливовіших людей світу за версією журналу Time. І єдиний із всіх українців там опинився керівник Офісу Президента Андрій Єрмак. Про нього надзвичайно компліментарно, а мабуть інакше й не могло бути, написав статтю колишній генсек НАТО Расмусен, який сказав, це цитата, та, але він її застосував, що у великий момент для України та демократії Андрій Єрмак не тільки став рішучим лідером, а й довів, що він ним є, тобто лідером. Ну і, звісно, багатьох з одного боку здивувало, а чому Клерк стає учасником такої сотні. З іншого боку, і політику наприкінці минулого року теж згадувало не президента Зеленського, а Андрія Єрмака. Що це означає? Чи можна тут і варто шукати якісь меседжі? Або, власне, ну от впливовий. Він же з усіма зустрічається, з Джеком Саліваном по телефону говорить. Значить, справді він має великий вплив. Ну, насправді, пан Расмусен дійсно очолює сьогодні групу лобістів Єрмака і, в першу чергу, його цього плану мирного врегулювання. І активність його за останні місяці надзвичайна. Але наскільки воно реально дає результати, тому що ми бачимо, що ізраїльський, припустимо, міністр оборони, він за останні там 3 роки, за останні роки провів десятки перемовин для того, щоб укласти оборонний союз, так званий там Middle East Anti-Aircraft Defense, да, який забезпечив якраз і захист всього ізраїльського неба від ворожих ракет. Ми ж поки що, ну, здебільшого ці вкладаємо зусилля і гроші величезні в укладання цих угод, яких немає ніяких зобов'язань. Навіть коли там Сунак виступає в Верховній Раді, каже, що там є якісь гарантії, але коли потім спеціалісти передивилися ці документи, ніяких гарантій там немає, зобов'язань сторін. Це тільки більше про наміри, ніж про реальні дії. Але, повертаючись до цього рейтингу, він, хоча рейтинг річ умовна, але в цьому випадку це абсолютно закономірно, тому що в нас, як відомо, сьогодні замість парламентського президентської республіки існує офісно-президентська республіка. І ця людина концентрує в своїх руках практично, ну, всю владу в державі, контролює не тільки законодавчі і виконавчі органи влади, але й судову через Татарова, як ми бачимо це по результатах діяльності українських судів. Тому шкода, що ця людина насправді сьогодні, хоча і керує повністю всією українською політикою, дипломатією, але ж вона винуватиться всіх наших величезних провалів. Саме він впродовж там 2 років після Оманської цієї подорожі практично саботував оборонну політику. Були зупинені всі ракетні програми, не виконувалися оборонні ці всі замовлення, не було ніяких перемовин по лінії НАТО. Демонстративно в нас не було 3 роки посла при НАТО, не погоджувалась робоча ця дорожня карта. Демонстративно Зеленський відмовлявся від участі від всіх самітів НАТО. Тільки там в минулому році нарешті приєднався до цього саміту Вільнюсі і закінчилось це, на жаль, для України плачевно. Да? Ніяких позитивних результатів, тільки навпаки відштовхнуло багатьох європейських лідерів від цієї зеленої команди. Тобто не сприймати сьогодні його як, ну, справді ефективного борця за українські інтереси важко. Зараз самий популярний мем в українському інтернет-просторі, що там Офіс Президента вимагає від американців розмістити більше Patriots на території України. США вимагає від Офісу Президента розмістити хоча б одного патріота в Офісі Президента. Тому що сьогодні ж ми ж бачимо, що це насправді повністю команда регіоналів. Хто такі сьогодні всі ці 5-6 менеджерів, на яких там спирається Зеленський і Єрмак? Це вся молода, молода партія регіонів. Нагадаю, сам Зеленський впродовж там 12 років виступав під прапорами цього об'єднання «Молоді регіони», да, які тоді створив цей Хомутиннік. А сьогодні вони свого часу, да,
загравали з Заходом, але потім, коли прийшли до влади, то регіони, то вони повністю тут все віддали на відкуп росіянам. На Володимирську в СБУ заїхала ціла команда ФСБшників, які зайняли ціле крило. Так, а потім... але тільки ви якось, пане Дмитре, дуже сильно партію регіонів пов'язали із чинним президентом, який тоді взагалі не займався політикою. Але його всі концерти в 10-му, в 14-му році, в 7-му році. Він виступав перед всіма, ви знаєте, що було... з Луценко він дружив. Чекай, що було написано на їхніх концертах напередодні виборів? Молоді регіони представляють. Ну, це ж ці концерти по всій Україні. Я це бачив і про це проти цього виступав. Скільки сварився з цим самим покійною Кузьмою, коли він долучився до тієї самої команди молодих регіонів. На їхніх, ну, все ж легко знайти, подивитись в передвиборчі місяці концерти 95-го кварталу, під яким брендом вони проходили. Молоді регіони, це ж в кольорах партії регіонів. Тобто потім, після поразки їх, після Революції Гідності, вони всі втікли повністю, вся ця стара команда партії регіонів втікла на Захід, ну, починаючи від президента, прем'єр-міністра, спікера парламенту, міністр оборони, голова СБУ, генеральний прокурор, всі ж вони втікли куди? В Росію. Тобто це ж повністю підтверджує той факт, що вони всі були тут запроданцями. І тепер прийшли до влади молоді регіони. Хто такий Єрмак? Єдиний його відома річ в політиці до 2019 року, те, що він був помічником найодіознішого депутата партії регіонів Ельбруса Тадеєва. Хто, ким був Подоляк, ким був Шурма, ким був Татаров. Ну, це все ця поросль, молода поросль, ну, для відносно тодішньої ситуації, молода поросль партії регіонів, а сьогодні вони займають всі кабінети на Банковій. Тобто, то питання про те довіри з одного боку українського суспільства до цих людей, а з іншого боку, наших західних партнерів, коли Зеленський заявляє, що там нас не лишалось, не лишається ракет. Ну, коли це Олексій Гончаренко вчора з трибуни Європейського парламенту каже, ну, не з трибуни, а з місця він виступає, мені здається, да, то це абсолютно зрозуміло, тому що він представляє ту силу, яка голосно вимагала, тут зриваючи голос, кричала, що дайте більше на зброю, на армію, вимагали за останні дні ці 50 мільярдів. А коли це каже Зеленський, який зупиняв всі ракетні програми і до останнього нас тут обіцянками про замолажував про ці травневі шашлики. Це в його вуст звучить недоречно, такі претензії західним партнерам. Розрізніть один момент. Те, що у цьому топ-100 Єрмак єдиний українець, це може стати яблуком розбрату в Офісі Президента? Зеленський не приривнує до цього? Чи це навпаки ініціатива самого Офісу Єрмака презентувати у цьому рейтинговому? Різні де конспірологічні теорії. Я схиляюсь до думки, що в цьому такому союзі настільки все переплетено і настільки близькі вони один до одного, що ніяких там між ними суперечок бути не може. І спільні там всі їхні дії, поїздки за останні роки, вони настільки цей тандем сплотили, що розколоти його, як на мене, неможливо. Це вже союз, який, як сказав Зеленський, неодноразово ж повторював цю фразу. Він зі мною прийшов, він зі мною і піде. То це він сам сформулював цей алгоритм дії. Тому очікувати від нього якихось там... Хоча, знову ж таки, це те, що більше всього шкодить сьогодні нашим інтересам, тому що ми ж, ну, саме суспільство не може довіряти. Це ж головна проблема сьогодні свідомої частини. Хоча там вони лишаються за загальнонаціональними там цифрами, ще рівень підтримки їх там на рівні там, ну, самого Зеленського, там 30%, да, 35%, ну, з останніми опитування. Але серед поінформованої частини українського суспільства, серед українського і там еліти, якщо доречно це використати це слово, це все ж таки люди, які не мають сьогодні ніякого кредиту довіри. Вони довели, на жаль, своїми діями впродовж років, що вони шкодять українській безпеці. Та був період, коли з
Зеленський дійсно вплетив там, ну, втілював свої акторські якісь здібності, виступи перед західними зарубіжними парламентами. Знову ж таки, це були не його думки, це щоб те, що писали йому талановиті спічрайтери. Але цей потенціал вже вичерпаний давно, і про це давно вже кажуть західні аналітики, західні експерти, які, ну, вже не бояться використати непідлесливі такі терміни по відношенню до пана Зеленського. Нагадаю, що в листуванні внутрішньому співробітників Держдепу американського його називають Гуфі. Да? Це такий персонаж з діснеївських мультфільмів, про якого написано в Вікіпедії, що це такий нетактовний і незграбний, ну, не сповна розуму такий персонаж. Знаєте, пане Дмитре, хочеться сказати, що ясно, там ми часто погоджуємося з вашою критикою, але іншого немає і поки не буде. Та ми працюємо з тим, що є. Так. Тому тут це треба теж пам'ятати. Про хороше, давайте я скажу. Є в нас хороша новина. Правда, реалізації теж треба дочекатися, але виробники Арісті анонсували передачу Україні ще однієї такої системи протиповітряної оборони в найближчі декілька тижнів. Про це повідомляє керівник, зокрема, компанії, який приїхав сьогодні до Києва разом з віце-канцлером Німеччини. На даний момент в Україні знаходиться вже три системи Арісті, і вони входять до складу найкращих, та наскільки я пам'ятаю. Так, СМТ, Арісті і Петріоти – це те, що Україні необхідно, і те, за що ми так довго і важко боремось. Чому на дипломатичній ниві настільки складно нашим дипломатам здобувати ППО? Це проблема в тих, хто дає ППО, чи проблема в дипломатах? Ну, ось доречно привести приклад того самого Ізраїлю. Оці так зараз активно згадуються в засобах масової інформації їхні системи, да, залізний купол, праща Давида. Так це дороблені американські системи, які були модернізовані ізраїльськими спеціалістами. Нагадаю, що найбільший роботодавець в Ізраїлі – це так звана Тасія Авіріт, авіаційна космічна промисловість, яка не тільки задовольняє власні потреби, але ці самі системи Arrow, там Heads івритом, да, чи системи цього праща Давида, вони і на зовнішньому ринку також активно продаються і підтримують економічний потенціал Ізраїлю. Ми, на жаль, втратили свої можливості, і в нас так ті підприємства України, які становили костяк ракетної промисловості ще з часів Радянського Союзу, вони у нас за часів цієї зеленої команди, як ви пам'ятаєте, були переведені на одноденний робочий тиждень. Так.